ми виготовимо дідух із колосків без остої пшениці. Для того, щоб виготовити дідуха, ми зробили такі пучки і виготовляємо спочатку голову для дідуха. От, використовуючи такий ляний шнурок, обмотуємо. Зараз ми будемо робити такий ярус із 4 пучків. Як є 4 пори року, значить ми беремо 4 пучки і будемо прив'язувати пучки з різних сторін. Ділимо на 3 однакових частини і у нас утворюються такі 3 ніжки, на яких буде стояти дідух, така буде стійка основа. Для виготовлення дідухів ми використовуємо свій матеріал, тому що в нас є навчально-дослідна ділянка, і ми вирощуємо самі зернові культури. Озимі ми висіваємо восени, яві навесні, і потім в стані молочної стиглості в липні, в серпні збираємо ті зернові культури. Традиція ставити дідухи в нас давня українська традиція. Я пам'ятаю, що з свого дитинства, я родом з Бережанщини, то в нас дідух був у вигляді сіна, який стелили на долівку. Зараз використовують дідухи, які ми виготовляємо, у вигляді снопиків, якого ставлять на покутті. Дідух приносить добробут, щастя, злагоду в родину. І тому відновилася така традиція нашого народу ставити дідуха напередодні Різдвяних свят, на Святвечір. Господар має заносити дідуха до хати і благословляти свою родину на добрий рік.